Моторошна ДТП із щасливим фіналом. У Дніпрі після зустрічі із електроопорою іномарку розірвало навпіл. Аварія, в якій водій Хонди не впорався із керуванням, на шаленій швидкості злетів з дороги та врізався у стовпа, сталася на вулиці Набережні Перемоги. Від потужного удару легковик перетворився на купу брухту. Винуватця пригоди із численними травмами з місця події забрала швидка, а пасажиру Хонди поталанило не лише вижити, а й залишити неушкодженим. Нині всі обставини карколомної аварії з'ясовують слідчі.